Добре. Отже, перше, що я хочу зробити, це познайомитися. Дуже рада всіх вас бачити. Мене звати Олена Чернець, я керівник практики на VBC в компанії Інновер, системна архітекторка, менеджерка проєктів. Разом зі мною моя колега Катерина Захарова, яка є нашим провідним консультантом, також є системним архітектором і досвідченим тренером. Разом з Катериною ми сьогодні проведемо наш вебінар і познайомимо вас з можливостями української локалізації для бізнес-центру. Отже, який в нас сьогодні план? Перше, з чого ми почнемо, це загальний огляд можливостей бізнес-центру та модулю IW Localization. А другим пунктом розглянемо, як облікувати звичні операції в незвичній системі для того, щоб зрозуміти, що бізнес-центру дійсно дозволяє вести облік відповідно до українських вимог. На цьому пункті ми продемонструємо функціональність всередині системи і також певні скріншоти. І останній наш блок – це Q&A session. Тут одразу прокоментую, що ви можете впродовж вебінару писати свої питання в чат, а ми розглянемо їх по завершенню демонстрації. Окей, тоді, в принципі, я думаю, що будемо переходити до нашого першого пункту «Загальний огляд можливостей». І почнемо з того, що, в принципі, включає в себе функціональність Dynamics 365 Business Central. Я думаю, що для більшості з вас відомо, що Microsoft Dynamics 365 Business Central – це комплексна ERP-система, яка включає в себе дуже багато модулів, такі як, наприклад, продажі, закупівлі, управління фінансами, ланцюжок постачань, виробництво, управління проектами, управління персоналом та інші. Кожен з цих модулів включає в себе дуже багато функціональних можливостей, і ці модулі між собою дуже глобально пов'язані. Тобто ми не можемо зробити щось в одному модулі для того, щоб це не відобразилося в іншому. В принципі, це саме те, що відображено якимось чином на круговій цій діаграмці. Кожен модуль передає інформацію в інший модуль, і ми можемо використовувати ці дані для побудови нашої звітності управлінської, фінансової, звітності, яку вимагають від нас законодавство або яка необхідна компанії для ведення її діяльності. А я б хотіла визначити деякі переваги. Business Central – це доступність та масштабування. А на наш погляд, це зараз на ринку найкраще співвідношення вартість та функціональність. А система дуже гнучко встановлюється і налаштовується, тому що розгортання системи в хмарі займає дуже невелика кількість часу. В принципі, попереднє налаштування можна зробити також максимально швидко. Але впровадження такої ERP-системи однозначно допоможе в оптимізації процесів компанії. Звісно, не можу не відмітити легкість інтеграції. Це особливо інтеграція з усіма додатками Microsoft, тобто екосистема Microsoft, вона вся інтегрована, ми можемо досить просто передавати дані з Business Central в Power BI, ми можемо за допомогою Power Apps налаштовувати ще якісь цікаві функції, і так само насправді Business Central дозволяє інтегруватися з будь-якими іншими системами, якщо вони можуть передати нам дані в файловому форматі або в форматі IP. Ну і звичайно, the last but not the least, це локалізація, яку розробила якраз компанія Інновер, представниками якої ми являємося. Далі перейду вже до слайду щодо локалізації. Компанія Інновер має 20 років досвіду. Локалізація вперше була впроваджена вже майже 20 років тому. Вона є сертифікована, вона є перевірена Майкрософтом, розміщена на AppSource. Також ми отримували сертифікати від певних бухгалтерських гільдій. Попередні версії локалізації також були сертифіковані, тому ми якраз вважаємо, що
Ми є тими людьми, які чітко знають, як справлятися з вимогами українського бухгалтерського обліку і як реалізувати їх в програмному забезпеченні. В українську локалізацію входить три основні блоки – це Foundation, VAT та FA. Про з них зараз трошки далі прокоментую на наступному слайді. Отже, в чому особливості української локалізації від компанії Novair? Ми розширили блоки, які ви бачите зараз на слайді. Це облік взаєморахунків з контрагентами, тобто з взаєморозрахунків з постачальниками та клієнтами. Ми створили в системі можливість ведення довідників угод, ведення розрахунок курсових різниць відповідно до стандартів, а також певні типові друковані форми. Нами повністю розроблений блок обліку основних засобів, базуючись на стандартній функціональності, але з тими документами, які звичні для нашого українського обліку. Це акти ведення в експлуатацію, переміщення, інвентаризації, акти списання основних засобів та друковані форми до них. Ми розглянемо їх трошки далі під час нашої демонстрації. Також ми розширили блок обліку запасів для того, щоб в системі автоматично можна було ввести облік МШП малоцінних швидкозношуючихся предметів, для інвентаризації запасів, а також додали типові друковані форми. В українській локалізації є можливість сформувати регламентовану звітність відповідно до наших законодавчих вимог, це форма 1.5. А також дуже важливим блоком є податковий облік. Українська локалізація, вона дозволяє реалізує облік ПДВ за першою подією, облік вхідних, вихідних податкових накладних. Нами розроблена інтеграція з системою MIDOC. І також формування декларації з податку на прибуток. Окрім цього, є блок ведення обліку підзвітних осіб, тобто окремі довідники, формування авансових звітів, друкованих форм авансових звітів, можливості все це облікувати і сформувати з системи. Окремим блоком виділено управління кадрами та розрахунок заробітної плати, оскільки це насправді такий відносно окремий додаток, але ми також його зараз включаємо до блоку локалізації. Він може бути придбаний окремо, тобто не обов'язково користуватися всією локалізацією для того, щоб мати можливість вести кадровий облік та розрахунок ЗП, але він так само інтегрований в всю екосистему Business Central та в локалізацію. Про управління кадрами та розрахунок заробітної плати ми з вами зможемо поговорити ще на нашому останньому вебінарі в цій серії, посилання на яке ви зможете знайти в нас в Фейсбуці, на сайті тощо. Отже, хто зараз на цьому слайді представлені клієнти, які зараз використовують українську локалізацію? Це такі всім відомі, в принципі, компанії, як Житомирський маслозавод «Руть», авіакомпанія «МАУ», компанія «Приправка», «СПС Комерс», «Орбіку Груп» та «IG Solutions». Також за наш 20-річний досвід, звісно, були і інші компанії, але це зараз найактивніші користувачі української локалізації. Отже, в принципі, щоб не затягувати з вступним словом, я пропоную перейти до демонстрації функціональності. Зараз перемкну демонстрацію. Отже, зараз в мене на екрані відкрита перша сторінка. Рольовий центр Business Central. Business Central відкривається в браузері, тобто не потрібно встановлювати якісь окремі додатки. Це просто посилання, яке ви використовуєте для того, щоб підключитися до системи. Рольовий центр – це такий собі автоматизоване робоче місце користувача. Він налаштовується під різні ролі. Зараз в мене визначена роль бухгалтера, і тому я бачу певні такі блоки,
які є зручні саме для бухгалтера. Я перепрошую, я перемкнусь ще на хвилиночку на презентацію. А для того, щоб сказати про те, яку задачу ми зараз будемо вирішувати. Отже, в бізнес-центрі ми зараз з вами вирішимо наступну задачу. Підприємство вирішило придбати у вітчизняного постачальника ноутбук, який буде виступати основним засобом, та канцелярське приладдя. Які кроки нам необхідно для цього зробити? Ми оформимо угоду з постачальником, облікуємо замовлення на закупівлю. Далі ноутбук необхідно ввести в експлуатацію і відобразити, що щомісячно буде нараховуватися амортизація. Так само подивимося, як в системі нараховується амортизація. Далі ми зареєструємо в системі податкову накладну, яку ми отримаємо від постачальника, і відобразимо платіж постачальнику і зможемо звірити взаєморозрахунки. Далі переглянемо ще певні функції, які доступні в системі. Отже, основною ідеєю цієї демонстрації зараз є не тільки продемонструвати всі можливі функції локалізації, а більше продемонструвати якийсь відносно звичний, зрозумілий всім приклад. Всі закупають основні засоби, ноутбуки, канцелярські приладдя, тобто це такі щоденні, в принципі, задачі. Тому хочемо якось донести до вас, що це можливо зробити в бізнес-центрі. Отже, повернусь до системи. І перше, з чого ми почнемо, я пропоную розглянути план рахунків. План рахунків в системі, він є редагованим, ми можемо в будь-який момент додавати, змінювати рахунки, не можемо видаляти, якщо в нас вже по ним були певні обороти. І, звісно, це може налаштовуватися також правами доступу, тобто для того, щоб не всі користувачі системи мали такий доступ, але ми зараз з вами суперюзери, тому в нас така можливість є. І я хочу перейти до 631-го рахунку для того, щоб показати функціональність аналітичних вимірів. Аналітичні виміри в системі – це додаткові виміри, які дозволяють аналізувати аналізувати операції в розрізі певних даних, певних аналітичних вимірів. Ми можемо призначати виміри всім сутностям в системі як виміри за замовченням. Ми можемо призначати виміри таким чином, щоб вони були обов'язкові. Саме це ми зараз і зробимо. Відкриваємо аналітики і переглядаємо, що для рахунку 631 в нас призначений код аналітики Project з обліком значення код обов'язковий. Це саме для нас означає, що коли ми будемо обліковувати далі будь-яку операцію, в якій в нас буде фігурувати 631 рахунок, нам обов'язково потрібно вказати код значення аналітики Project. То нам необхідно буде вибрати, до якого проєкту відноситься дана операція, для того, щоб потім ми могли зробити, базуючись на цих даних, певні звіти. Картка рахунку містить досить багато різної інформації. Ми будемо зараз на цьому зупинятися. Отже, що наступне я пропоную розглянути? Пропоную перейти до списку постачальників. Мною вже попередньо була створена картка постачальника, з яким ми зараз будемо працювати. Це постачальник перший, Розетка. На карті постачальника ми можемо вказати номер, ім'я, його тип, вказати адресу, контактні дані, код контактної особи, ІНН, код ЄДРПУ і так далі. Що ще важливо для нас, це саме договори. Це вже функціональність, яка була розроблена в рамках локалізації. Переходимо до договорів. Бачимо, що в нас вже створений певний договір з цим постачальником. Можемо його переглянути.
відкривається картка. На картці договору ми можемо вказати його зовнішній номер, можемо визначити, чи це основна угода, чи, можливо, це рамкова додаткова угода. Можемо вказати облікову групу постачальника. Облікова група постачальника визначає фінансовий рахунок, на якому буде відображатися якраз всі наші операції з цим постачальником. Облікова група визначається на картці постачальника, але на договорі може бути змінена в разі, якщо саме за цим договором ми хочемо вести розрахунки по іншому рахунку. На картці договору можемо вказати період її дії, дати початку, закінчення, підписання, чи дозволена автоматична пролонгація, якщо так, то яка є дата пролонгації. І можемо так само вказати подробиці угоди, якщо вона заключена в локальній валюті. Код валюти ми залишаємо пустим. Наскрізно по системі операції в локальній валюті ведуться з пустим кодом валюти. І вказуємо суму по цьому договору. Також у нас є можливість створити до цієї угоди загальне замовлення, додаткову угоду. Загальне замовлення – це певна специфікація до договору. Зараз в нас ми можемо бачити, що номер загального замовлення заповнений, тобто специфікація до цього договору вже створена. Ми можемо перейти продивитися цей документ. Отже, що собою представляє загальне замовлення? Загальне замовлення насправді схоже на далі на звичайне замовлення, тобто з специфікації, в якій повністю вказані вже всі параметри нашого майбутнього замовлення, ми зможемо його автоматично створити. Тут в нас вказаний постачальник, номер угоди і є рядкова частина, в якій вказані номенклатура, які ми будемо купувати в рамках цієї специфікації. Отже, в рамках цієї специфікації, цієї угоди, ми плануємо придбати основний засіб, наш ноутбук і канцелярське приладдя, певні ручки, ноутбук в кількості однієї штуки і 200 штук ручок. Ми одразу можемо побачити досить зручну підрядковою частиною таку статистику, проміжкові підсумки без ПДВ, з ПДВ. Наразі в мене включено облік ПДВ, включений розрахунок сум ПДВ, тому даний постачальник є платником ПДВ, тому такі суми в мене також нараховані. Отже, якщо ми бачимо, що наша специфікація, вона є коректна, все правильно, і ми, в принципі, готові зараз виконати це придбання, ми можемо по натисканню на одну кнопочку зробити замовлення, чи давайте це виконаємо. Система нас перепитує, чи дійсно ми зараз хочемо створити замовлення з загального замовлення. Так, ми хотіли б це зробити. І бачимо, що для нас створено замовлення 261. Закриваємо все те, що ми раніше відкрили. Це не обов'язково, але щоб потім в нас не було дуже багато відкритих іконочок, і користуємося функцією пошук. Функція пошук дуже зручна, навіть якщо я знаю лише декілька букв або маю приблизне уявлення про те, як має називатися сторінка, яку я шукаю, я можу ввести неповну назву, і система запропонує мені всі схожі сторінки для перегляду. Отже, нас цікавили якраз список замовлень на закупівлю. Переходимо до списку замовлень на закупівлю. Змінимо сортування для того, щоб побачити останній номер. І це якраз наш 261 замовлення, яке в нас було створено, базуючись на специфікації. Відкриємо його, переглянемо, що в нас підтягнувся наш постачальник, номер договору, який в нас з ним оформлений. Нам необхідно заповнити номер рахунку постачальнику, тобто це номер вже зовнішнього документу, який ми отримали. Заповнюємо цей номер. Далі передивляємося, що в нас вказано в рядочках. Наш основний засіб, 200 ручок. В принципі, вся інформація перенеслася з загального замовлення. І далі спробуємо облікувати для того, щоб
впевнитися в тому, що все коректно, всі проводки сформовані коректно, ми скористаємося функцією попереднього перегляду обліку. І маємо помилку. Помилка повідомляє нам, що код значення аналітики для аналітики Project необхідно визначити, оскільки ми з вами на попередніх кроках перевірили, що для 631 рахунку в нас є обов'язкове заповнення даних аналітик. Для цього ми відкриваємо пов'язання. Замовлення, переходимо до аналітик. В нас тут є підтягнута аналітика по Vendor Agreement по договору. І ми маємо вибрати аналітику Project і вказати код значення аналітики. Виберемо перший. Окей, система вас повідомляє про те, що аналітика була змінена і необхідно оновити рядки. Так, дійсно, давайте оновимо рядки і спробуємо виконати попередній перегляд обліку ще раз. Окей, тепер помилок в системі немає. В нас сформовані операції по різним книгам операцій. В результаті обліку замовлення на закупівлю формуються операції головної книги, операції в книзі. Операції по постачальникам, по ПДВ, книга операцій по ОЗ і операції кореспонденції. Операції кореспонденції – це якраз також функціональність, дороблена компанією Inover, для того, щоб ми могли бачити проводки в звичному форматі, де є і дебет, і кредит. Перевіряємо проводки на коректність. Окей, в нас сформувалася проводка по основному засобу, по МШП і операції по ПДВ. Виглядає, в принципі, все коректно. Тоді ми можемо вже цей документ облікувати повністю. Натискаємо облік, отримуємо інформаційне повідомлення, чи ми хочемо лише виконати отримання, чи облікувати рахунок фактуру, чи отримати і облікувати рахунок фактуру. Система дозволяє розділити ці кроки, враховуючи, що дані дії можуть виконувати різні люди в системі. Наприклад, отримання оформлює комірник, а облікувати рахунок фактуру – це вже є однозначно обов'язком певного бухгалтера. Але ми зараз виконаємо, виберемо третю функцію, отримати, облікувати рахунок фактуру, і робимо це одночасно. Окей. Замовлення було обліковано, переміщено до вікна облікованих документів. Ми можемо його відкрити, переглянути. В принципі, не виглядає аналогічно, маємо всі ті самі дані, і це вже тепер наш сліпок облікованого документу, в який ми не можемо просто внести зміни. А в разі, якщо нам необхідні будуть певні коригування, ми будемо створювати коригуючі документи. Окей. Тоді в нас зараз вже було оформлено придбання основного засобу, придбання товарно-матеріальних цінностей. Що далі? Давайте перейдемо до списку основних засобів і переглянемо саме той основний засіб, який ми тільки що придбали. Отже, це був ноутбук з номером, під номером 95. Це картка основного засобу. Вона містить інформацію про код класу, код підкласу, серійний, інвентарний номери. І також книги амортизації. Облік в системі ведеться по різним книгам амортизації. Тобто, допоки ми ще не ввели наш основний засіб в експлуатацію, він вартість придбання зберігається на капінвестиціях. Зараз наступним нашим кроком буде введення даного основного засобу в експлуатацію. Ми побачимо, чи вартість придбання переміщиться на код книги амортизації бухгалтерська. В разі, якщо податковий облік і бухгалтерський облік основних засобів в системі компанії відрізняються, у нас є також можливість вказати ще третю книгу амортизації податково, вказати для неї свої також рахуночки. Але зараз це не є основною нашою задачею, тому
будемо поки рухатися по бухгалтерській та капінвестиціях. На що ще хотіла б звернути увагу, що також нами було додано на картку основного засобу такі функції, як визначення, що даний ОЗ є малоцінним, тобто що це МНМА, та визначити метод амортизації для малоцінних основних засобів, нарахування 100% амортизації в момент введення в експлуатацію або 50/50. Враховуючи, що ноутбук в нас не являється малоцінним основним засобом, ми не будемо зараз використовувати дані функції, будемо знати, що вони доступні в системі. Отже, наступним нашим кроком буде введення даного основного засобу в експлуатацію. Для цього знову скористаємося функцією пошуку на перші букви, і бачимо, що ми можемо відкрити акти введення в експлуатацію, облікові акти введення в експлуатацію. Створимо новий документ, натиснемо Enter, і, в принципі, всі дані заповнюються автоматично в нас в заголовку, дата обліку ОЗ. Наступне, що нам необхідно зробити, це заповнити рядкову частину. Тут ми вибираємо номер нашого основного засобу, нам підтягується вже інформація про те, що поточний код книги амортизації CAP-INF, а новий код книги амортизації буде бухгалтерський, і ми можемо одразу визначити ще склад, де буде знаходитися цей основний засіб, чи, скоріше, місце зберігання, місце використання, і можемо визначити матеріально відповідальну особу з списку наших співробітників. Хай це буде співробітник номер 16. Далі, так само, як в замовленні на закупівлю, в нас є можливість виконати попередній перегляд обліку. З цього і почнемо. Окей, у нас сформувалися операції ГК, операції по книзі основних засобів і операції основних засобів. Дивимося, що в нас відбуваються коректні операції. Окей, в такому разі можемо облікувати цей документ. Виконуємо облік. Так, я хочу облікувати даний документ. В момент, коли він був облікований, він автоматично закрився. Закриваємо список і повертаємося до нашої картки основних засобів. І перевіряємо, що по CAP-INF тепер вартість придбання в нас 0, а по бухгалтерській вартість придбання стала 30 тисяч. В разі, якщо ми захочемо даний основний засіб ще певним чином модернізувати або відремонтувати, ми знову ж таки зможемо придбати певні деталі, наприклад, на книгу амортизації капінвестицій, і аналогічним способом ввести їх в експлуатацію для того, щоб збільшити вартість придбання даного ОЗ. Окей, після того, як основний засіб було введено в експлуатацію, що в нас ще змінилося? В нас заповнилася дата початку амортизації. Зараз в системі налаштована таким чином, що дата початку амортизації – це перше число наступного місяця після дати введення в експлуатацію. Ми ввели в експлуатацію основний засіб сьогоднішньою датою, 14.06, тому дата початку амортизації в нас 1.07. А нам необхідно вказати кількість років амортизації для того, щоб система могла порахувати нам амортизацію за кожен місяць. Окей, тоді вводимо, наприклад, кількість років амортизації 3 роки. Дата амортизації заповнилася автоматично. Перевіряємо, що метод амортизації в нас прямолінійний. І зараз ми уявимо з вами, що вже пройшов майже там півтора місяці, що вже кінець липня, і нам необхідно нарахувати амортизацію по цьому основному засобу. Для цього ми скористаємося в цей момент стандартною функцією. Вводимо також амортизацію в пошук і вибираємо задачу «Розрахунок амортизації». Що обираємо тут? Обираємо дату обліку, це буде кінець липня. Можемо вказати номер документу і вибираємо в фільтрі номер основного засобу, по якому ми зараз хочемо розрахувати амортизацію. Враховуючи, що в нас немає зараз потреби розраховувати амортизацію по всьому списку основних засобів, ми вказуємо номер, але
Глобально бухгалтер буде виконувати це один раз на місяць по всім основним засобам, і система автоматично порахує амортизацію для всіх основних засобів, для яких вона має бути порахована в цей період. Натискаємо ОК. Система повідомляє нас, що амортизація розрахована і створено рядки фінансового журналу. Чи хочемо ми відкрити вікно фінансового журналу? Так, хочемо. Тут у нас якийсь зайвий рядочок. Ми видалимо. Окей. Бачимо, що в нас створено рядки з типом амортизація по нашому основному засобу номер 95. Автоматично додано балансуючий рахунок. І є розрахована сума. Зараз якраз перед вами журнал, різні журнали, в системі є різні журнали, є журнали по основним засобам, журнали по товарам, загальні фінансові журнали, вони, в принципі, всі відносно схожі. Ми маємо номер рахунку, номер балансуючого рахунку, типу номер балансуючого рахунку справа, або ми можемо одну операцію створити двома рядочками, так як це зроблено саме тут зараз. Окей, обліковуємо амортизацію. Система повідомляє нам, що для 92-го рахунку в нас має бути вказаний тип обліку. Це зараз технічний такий момент. Обліковуємо ще раз. Рядки успішно обліковані. Супер. Повертаємося до нашої картки і бачимо, що в нас вже автоматично в стопчику амортизація відображена наша сума. Можемо проскролити трошки правіше і подивитися, що також є вже розрахована облікова вартість. Це все поля, в які ми можемо провалитися. Я зараз натиснула на це поле і ми можемо побачити, з чого складається ця сума. Ця сума складається з вартості приобретення і нарахованої за мінусом нарахованої амортизації. Окей, а що ще ми могли б зробити з нашим основним засобом? Насправді досить багато цікавих функцій. Ми могли б його перемістити. Зараз переглянемо, як виглядає акт переміщення основних засобів. Він виглядає досить схоже до акту введення в експлуатацію, де так само в рядочку ми вибираємо, що саме ми хочемо переміщувати. Можемо змінити, наприклад, код складу, матеріальну відповідальну особу. Так само є можливість списати основний засіб. Акти списання основних засобів також досить схожі. Можемо визначити код причини. Якщо амортизація не була в повній мірі донарахована до дати списання, вона також автоматично нарахується в момент обліку акту списання. І окрім цих документів по основним засобам, ще також є документ інвентаризації основних засобів. В разі, якщо будуть знайдені нові основні засоби, для них необхідно окремо створити картки. Але якщо певні основні засоби чомусь десь їх немає або вони зламалися, з інвентаризації можна буде автоматично їх списати. Окей. В принципі, зараз я думаю, що я передам слово Катерині, і ми зробимо такий кейс, що я як один бухгалтер облікувала закупівлю, моєю задачею є обліковувати операції по основним засобам, і в нашій компанії є інший бухгалтер, який веде облік ПДВ. І зараз от в режимі реального часу, по тому самому прикладу, Катя покаже, як надалі ми будемо оперувати з отриманням податкових накладних і так далі. Катя, тобі слово. Так, Олено, дуже дякую тобі, колеги, доброго дня. Я починаю ділитися екраном. Так, відкриваю систему. Заходжу в ту саму компанію, де працювала Олена, Кронос Юкрейн, але ми з вами почнемо розмовляти про податковий облік, про податок на додану вартість. В системі створено окремий документ «Податкова накладна»,
Я зараз її відкриваю. Є податкові накладні на продаж, є податкові накладні на покупку. Для прикладу, відкриваю податкову накладну, список податкових накладних на покупку, сортую і відкриваю останнє, що було створено, просто щоб вам показати структуру цього документу. Це, власне, відображення в системі податкової накладної, яка звична українській бухгалтерії. Яким чином в системі створюється податкова накладна? Її можна створити вручну, так, натискати кнопку «Створити», заповнювати всі параметри і далі працювати з нею. Це опція номер один. Опція номер два – це податкова накладна створюється автоматично за правилом першої події в момент, коли обліковується або документ, так, або відвантаження, або приймання, так, відвантаження для продажу, приймання для закупівлі, або коли обліковується оплата. Також ми додали в систему функціональність розрахунку першої події в розрізі договорів. Тобто податкові будуть створюватися з врахуванням договорів, які у вас є з клієнтом та постачальником створені. Це опція номер два. Опція номер три – податкові накладні на покупку ми імпортуємо із системи MEDOC. Тому що це ті податкові накладні, які створюють, зареєструють наші постачальники. І немає сенсу їх створювати в системі, бо ми можемо їх імпортувати і потім співставити з документами, що в нас є обліковані вже в системі. Для цього я відкриваю, закриваю документ податкової накладної, відкриваю сторінку дані з єдиного реєстру податкових накладних. Тут це проміжна таблиця, в якій ми зберігаємо дані після імпорту. Натискаю процес «Імпортувати». Я можу імпортувати бач декілька податкових накладних, які були вивантажені із системи MEDOC. Так, давайте для прикладу вам покажу. Так, створилися нові податкові накладні, містять загальну інформацію про документ. І система контролює, що насправді ці податкові накладні я вже імпортувала, і вони існують в системі. Так, щоб я можу навіть відкрити ці податкові накладні, які я повторно імпортувала. Але ми зараз заімпортуємо ту одну податкову накладну, яку ми ще не імпортували з придбання, що виконала Олена. Так, ось ця податкова накладна, ми її перевіряємо, так, що який в неї номер, дата складання, постачальник, розетка, загальні суми, вона в нас імпортована, її ще не існує в системі, вона не оброблена. Далі, цим документом нам необхідно вказати дату реєстрації. Дата реєстрації може бути вказана або вручну на цій сторінці, і ми зараз програємо цей кейс, або вона може бути імпортована із файлу CSV, який ви вигрузите з метка. Після того, як ми заповнили дату реєстрації, ми створюємо податкову накладну на закупівлю. Зрозуміло, що зараз ми це робимо, оновлюємо сторінку, в нас є помилка. Заблоковано для використання в іншому сеансі. Давайте оновимо. Немає ніхто на цій базі зараз нічого робити, бо в нас йде демонстрація. Так, створюємо податкову накладну на закупівлю.
Зрозуміло, що зазвичай ми не працюємо з одним документом, а працює бухгалтер одразу з декількома. Так, він відкриває і дивиться, що в нього заімпортувалося, перевіряє коректні дані, проставляє за необхідність дати реєстрації або підтягує файл CSV, і потім для всіх виділених рядків даних з єдиного реєстру податкових накладних створює податкові накладні на закупівлю. Відсутня дата реєстрації. Так, вибачте, це вже я не вказала. Створити. Так, успішно створена. Закриваю цю сторінку. І в списку податкових накладних на закупівлю бачу податкову накладну. 14 червня, розетка, дані по розетці, загальна сума в мене 32 тисячі, сума ПДВ 6400, бачу рядки, які ми оформлювали при придбанні. Що далі ми робимо з цією податковою накладною? Ми заімпортували ті, які зареєстрував постачальник. Нам необхідно виконати співставлення податкових накладних, що зареєстрував постачальник, з тими документами, що були обліковані в системі. Для цього ми використовуємо сторінку співставлення податкових накладних. Податкових накладних на покупку. Вони виконуються для постачальника. До цього, після того, як ми перевірили, що це дійсно та податкова накладна, яка нас цікавить, ми випускаємо документ, запускаємо сторінку співставлення. Обираємо постачальника. Вибираємо період, за який ми хочемо співставити між собою документи. Для цього постачальника в нас зараз для спрощення є один рахунок. Це той самий рахунок, що облікувала Олена. І одна податкова накладна, що ми з вами заімпортували. Ми можемо виконувати співставлення вручну, так, виділяти рядок зліва, виділяти справа, виконувати застосування вручну. Можемо запустити автоматичне. Система для постачальника за датами та сумами виконає співставлення документів. Ми бачимо, що в цьому випадку в нас все співставлено, податкова накладна співставлена повністю. Якщо у вас буде ситуація, коли було виписано одну податкову накладну на декілька документів, то система буде вважати податковою накладною тією, що готова до обліку, після того, як вона буде співставлена на всю суму. Закриваємо співставлення податкової накладної на покупку. Поновлюємо сторінку податкової накладної нашої, з якою ми працюємо, 90-ї. Вона в нас співставлена повністю, ми можемо відслідковувати суму співставлення. І тепер ця податкова накладна готова для обліку. Я зараз запущу процедуру попереднього процесу обліку. Це одна із опцій, яким чином ви можете виконати облік, так? Тобто ви заходите в податкову накладну і натискаєте, що необхідно виконати облік. Але в системі для того, щоб працювати з великою кількістю податкових накладних, створена функціональність, що дозволяє виконувати облік одразу всіх податкових накладних за період. Для цього ви запускаєте функцію, що проходиться по всіх податкових накладних за період та визначає, до якого періоду вона відноситься, а потім ви закриваєте період і система обліковує всі податкові накладні, які входять в цей період. Зараз я переключуся і покажу в іншу компанію, так, на сусідню вкладку, це інша компанія, я сюди переключаюся для того, щоб показати вам декларацію, яка є в системі. Я відкриваю сторінку декларація з ПДВ, вибираю період, за який я хочу її побудувати, обираю, що я хочу зараз дивитися, покупку або продаж, ми будемо дивитися покупку, і натискаю «Сформувати».
І ви бачите, що в системі ви бачите рядки декларацій і суми операцій, які були обліковані в системі навпроти цих рядків. Що є цікавого, що ці суми є інтерактивними, в них можна провалитися і побачити, з яких рядків вони були створені. Якщо є необхідність, можна роздивитися, так подивитися обороти по ПДВ для одного з постачальників. Це дуже коротко про процес податкових накладних на закупівлю. Податкові накладні на продаж в системі створюються автоматично за правилом першого, яка подія створилася першою, а далі цикл роботи з ними такий самий. Ви їх випускаєте, реєструєте. Для того, щоб оновити дані, оновити дату реєстрації, її можна вказати вручну, можна заімпортувати CSV-файл із системи MIDOC, яка автоматично проставить дату реєстрації для всіх податкових накладних на продаж. Також для самої реєстрації ви можете вигрузити XML-файл. Давайте покажу, що є. Функціональність експорту податкових накладних для подальшого їх імпорту в систему MIDOC. Також, як окремий параметр податкової накладної є її тип, коригуючи податкові накладні додаток 2, також можна імпортувати та експортувати. В системі є функція, яка дозволяє створити коригуючу податкову накладну з вже існуючою податковою накладною. На загальному рівні це все, що я вам хотіла показати. Передаю слово Олені. Дякую, Катя. Серед моїх посадових обов'язків сьогодні ще продемонструвати чи оформити в системі платіж постачальнику, тобто ми вже отримали від нього товар матеріальної цінності, основний засіб, ми оформили податкові накладні, але також хотілося б в системі зареєструвати, що ми йому заплатили. Отже, що для цього необхідно зробити? Зазвичай ми всі платежі в системі отримуємо за допомогою імпорту із клієнт-банку. Але зараз, враховуючи, що це одна операція, ми не будемо імпортувати банківські виписки, хоча прокоментую, що цей процес він досить простий і можна налаштувати імпорт виписок з різних банків, тому що Business Central підтримує такий собі універсальний формат імпорту виписок. Але глобально це буде виглядати схоже. Після того, як ми заімпортуємо рядочки банківської виписки, в нас будуть створені рядки в фінансовому журналі. Зараз я відкрила журнал платежів і вже почала створювати рядок. Рядок з типом платіж, де я вказала, що я хочу заплатити постачальнику нашому 01, який виступає в нас розеткою, вказала банківський рахунок отримувача. І далі також вказала номер договору, за яким ми проводили ці операції. Код валюти залишаємо пустим, оскільки ми розраховуємося в локальній валюті. Далі нам необхідно вибрати код способу оплати. Це буде код оплати через банк. Вводимо суму. У нас була заборгованість на 38 400. І вводимо балансуючий рахунок. Ми будемо переводити гроші з нашого банківського рахунку у Corex7.ua. Окей, в принципі, виглядає, що ми все заповнили, але в нас також буде тут фігурувати 631 рахунок, тому нам необхідно було б... Я перепрошую, аналітику налаштувати. Окей, в нас тут так само, як ми бачили раніше, в замовленні підтягнута аналітика по договору, а нам необхідно вибрати аналітику по проєкту. Окей, вибираємо аналітику по проєкту, вибираємо той самий код аналітики, закриваємо.
І можемо так само зробити попередній перегляд обліку. Окей, операція кореспонденції. Так, 631, 311, виглядає, що все коректно. Ок, тоді облікуємо даний рядочок. Так, я хочу облікувати. Супер. Я можу перейти, в принципі, просто на картку постачальника, подивитися, що сальдо в нас по ньому зараз нульове. Можу одразу провалитися в цю суму, побачити, що в мене був платіж, був рахунок. Вони між собою, в принципі, закрилися. Але це такий стандартний варіант перевірки. Окрім цього, ми можемо використати... акт звірки взаєморозрахунків. Оберемо постачальник акт звірки взаєморозрахунків. Виберемо період, за який ми хочемо переглянути. Це буде у нас червень. Ми хочемо відобразити його в локальній валюті і переглянути по нашому постачальнику. Також оберемо друк даних постачальників і деталізація по операціям. Переглянути. Система сформувала нам в звичному форматі акт звірки взаєморозрахунків, враховуючи, що ми обрали галочку друк даних постачальників, вона продублювала нам це і зліва, і справа. Ми бачимо, що в нас була наша накладна, наш платіж, і сальдо на 30.06 наразі становить 0. Всі операції закриті. Окрім цього, ми могли б ще також сформувати... оборотну сальдову відомість. Якщо я згадаю, як вона називається. Обігова. Можемо сформувати обігову відомість, наприклад, по 631 рахунку. Для цього зробимо фільтр по номеру рахунку. Тут вибор 31. І так, далі натиснемо сформувати. Бачимо, які в нас були обороти по 631 рахунку за червень. Можемо так само провалитися в ці суми. Якщо провалимося в суму за дебетом, побачимо нашу операцію також з розеткою на 38400. І побачимо, що по цьому рахунку раніше проводилися також якісь операції. Окей. В принципі, щодо онлайн-демонстрації, це все, що я зараз хотіла показати. Я перемкнусь ще на презентацію PowerPoint, покажу певні можливості досить в такому швидкому форматі. Так, окей, отже, дану задачу ми з вами вирішили, це те, на чому ми зупинилися. Ще хотіла прокоментувати, що зараз просто скріншотами передивимося певну функціональність. Business Central вже вам знайомий після сьогоднішньої зустрічі, тому тут прокоментую, що ми модернізували акт списання основних засобів, додали можливість виконувати облік МШП на забалансі, тобто в момент, коли ми списуємо певні певні ТМЦ, вони одразу можуть бути оприбутковані на забалансові рахунки. Тут можемо бачити, що в нас з офісу, наприклад, пройшов мінус і плюс по забалансу. Далі я б хотіла розказати про те, що для акта списання запасів, акта списання МШП в локалізації були розроблені друковані форми, це акт списання, акт списання малоцінки. Окрім цього, хотілося б ще прокоментувати, що є доступний облік операцій з підзвітними особами. Як я вже казала, це список підзвітних осіб, можливість сформувати авансовий звіт та роздрукувати його
в принципі, регламентованому форматі. Також в системі є доступна регламентована звітність, форма 1.4. Наприклад, зараз на скріншоті представлена форма балансу і блок по оборотним активам. В принципі, по функціональності це все, тому я думаю, що ми могли би перейти до Q&A-сесії. Так, для того, щоб бачити чат, я, мабуть, призупиню поки що демонстрацію. Окей, почнемо з початку. Пан Олександр питав, чи передбачено в програмі формування декларації по ПДВ. Це те, що було продемонстровано Катериною. Тому, в принципі, я думаю, що відповідь тут так. Далі, підкажіть, будь ласка, яка політика Dynamics 365 Business Central до введення даних датою, що минула? Насправді, ми можемо обліковувати операції датою, що минула, якщо в нас ще не закритий період. Закриттям періоду опікується головний бухгалтер, тобто якщо ми вже закрили період, то в нас будуть певні від цього консеквенції. Але, наприклад, там сьогодні, 14.06, я абсолютно спокійно можу проводити всі операції за 1.06, і жодних питань з цим не буде. Щодо послідовності введених документів для собівартості, в системі є функціональність перепримінення, перезастосування товарних операцій, тобто якщо вони були обліковані в неправильному в неправильній послідовності, звісно, система, там, наприклад, по FIFO зможе, ну, може щось примінити не в тій послідовності, в якій це було б необхідно. Але є можливість ці операції перепримінити, або також, мені здається, що був у нас такий досвід, ми робили певні обробки, щоб після того, як операції вже були примінені, ми могли їх перепримінити автоматично. При переміщенні основного засобу є можливість змінити рахунок амортизації. Саме переміщення не ставить нам меті змінення рахунку амортизації. Ми, в принципі, можемо змінити облікову групу на карті основного засобу. Вся наступна амортизація в нас пройде по іншому рахунку, і можна буде створити вручну операцію в журналі для того, щоб закрити ту амортизацію, яка була облікована на неправильному рахунку, якщо є така необхідність. Чи є можливість відслідковування першої події в розрізі замовлень? Катя, я думаю, це більше питання до тебе. Перша подія відслідковується в розрізі договорів. Тобто, якщо ми кажемо про в розрізі замовлень, що в нас було перше, документ чи оплата, то так. І для це налаштовується в цілому в системі. Ми можемо відслідковувати першу подію в цілому по постачальнику або в цілому по клієнту, або для кожного договору окремо. Ну, що зазвичай використовується саме для по договорах. Наступне запитання також про податок ПДВ, тому я його теж візьму. Чи є можливість робити імпорт не через XML? Наразі ми маємо імпорт через документи, через XML або zip-файли документів з XML. Глобально можливість інтеграції через API вона є, але зараз в локалізації розроблений файловий формат обміну з метком. Чи є можливість аналітику по проекту вказати, наприклад, в угоді і не вказувати в усіх операціях? Так, ну, в принципі, ми можемо на постачальнику вказати, на угоді певні додаткові параметри, але, ну, все залежить від того, який саме процес ми хочемо вибудувати. Тобто глобально так можемо. Акт звірки при наявності декількох договорів, чи буде окремо сальдо? Катя, мабуть, тут теж тебе попрошу прокоментувати це питання, не пам'ятаю. Давайте ми це візьмемо перевіримо. Собі так, на перевіримо, щоб зараз вас не ввести. Я думаю, що так, але так.
щоб вам сказати так, як воно є. Чи є десь весь перелік дій, які я можу робити у системі, наприклад, з основними засобами, чи користувач має завчити всі команди? Насправді, коли ми впроваджуємо систему, ми зазвичай проводимо попередньо принаймні тренінги, передаємо документацію по локалізації. Тобто ви можете там мати близько 20 тестових коротеньких інструкцій по кожній дії, по тому, як створити, наприклад, акт ведення, як створити акт переміщення ОЗ, як списати МШП. Тобто ну, ми передаємо таку документацію для того, щоб ви могли, базуючись на ній, вивчати всі команди, але далі вже воно насправді, я думаю, доходить до автоматизму. Друга частина цього питання, якщо є облік по декільком компаніям, чи будуть спільні довідники, наприклад, контрагентів, чи можна побачити спільні списки документів, чи одна компанія – це одне вкладення в браузері. Ну, грубо кажучи, одна компанія – це одне вкладення в браузері, і ми не можемо одночасно в одній вкладинці відкрити дві компанії, тобто кожній компанії потрібна своя вкладинка. Раніше в попередніх версіях системи спільні довідники, вони були доступні. Зараз я бачила певне оновлення про те, що це зараз працює не зовсім так, тому це також питання, якраз яке ми зараз планували з колегами подосліджувати, не можу однозначно відповісти на це питання. Раніше ми могли між компаніями мати спільні довідники. Ну і щоб побачити спільні списки документів, скоріше це можна, наприклад, зробити там вивантаженням в Excel з однієї компанії, з другої компанії і звести це в один список. Документи в будь-якому разі не можуть, це не є довідником, вони не будуть спільними всередині однієї спільними на декілька компаній. Оборотно-сальдова відомість може бути з деталізацією постачальник договір замовлення. Так, насправді є в нас ще оборотно-сальдова відомість по постачальникам окремо. Є, ми зараз працюємо над ще однією оборотно-сальдовою відомістю, тобто досить ну, широка можливість для аналітики. Якраз оборотка по постачальникам, вона має деталізацію до договорів. Можемо провалитися в суми, побачити всі замовлення. Так, а скорочена форма фінзвітності по ПСБО 25 в базі є. Катя, питання по скороченій формі фінзвітності. Дивіться, в нас зараз реалізована за допомогою стандартної функціональності трішки модифікованої, тобто є функціональність фінансових звітів і регламентована звітність, вона налаштована, вона не розроблена, вона налаштована всередині в системи з доробкою. Тому наразі її немає, але її можна налаштувати таким самим чином, яким налаштована вся існуюча регламентована звітність. Бо це свого роду конструктор, який будується на операціях головної книги і операціях фінансової кореспонденції. Добре, дякую, Катя. І останнє тут було в нас питання, чи є загальна оборотна сальдова відомість по всім рахункам? Так, та оборотка, яку я демонструвала, вона насправді формується по всім рахункам, враховуючи, що я наклала фільтр, лише через це ми бачили обороти тільки по 631 рахунку. Але якщо запустити її без фільтру, то в такому разі вона б відображала всі рахунки. Чи вивантажується фінансова звітність в МЕДОК? Зараз якоїсь автоматичної функції для вивантаження фінансової звітності в МЕДОК в локалізації немає. Є можливість сформувати всю регламентовану звітність всередині системи, але надалі вона автоматично не передається в МЕДОК.
Так, окей. Є ще питання. Чи є функціонал вивантаження вимог актів, договорів та інших документів для повноцінного електронного документу обігу? Ні, наразі такої можливості немає, тому що кожен клієнт насправді для електронного документообігу може використовувати різні системи, не тільки MADOC, тому в разі, якщо є така необхідність, це можливо доробити, це не є чимось неможливим, але за замовченням локалізація зараз такого не включає. Податкові можна вивантажити в MADOC. Катерина про це також казала. Ми в нашому прикладі сьогодні їх імпортували умовно з MADOC, і аналогічно ми можемо вивантажити XML-файли і завантажити їх в MADOC. Катя, я, мабуть, тебе попрошу прокоментувати це питання. Так, колеги, щодо платіжок, які формуються в системі. В системі є функціональні затвердження. Вона гнучка, налаштовується, вона підв'язана під багато документів, які є всередині системи. Тут треба розмовляти, що ви маєте на увазі, бо затвердження платежів і заявки на витрату – це наче можуть бути окремі документи. В системі є можливість затверджувати те замовлення на закупівлю, яке створила Олена, так, тобто не може бути обліковано, не може, поки воно не пройде ланцюжок затвердження. В системі до замовлення є документ квота, який ще не є реальним документом, а є таким так наміром виконати закупівлю. Вона також може бути налаштована як та, яка проходить через ланцюжок затвердження. В системі є рядки журналу, ті, що демонструвала Олена, коли ви вже виконуєте платіж, так, коли ви ініціюєте платіж, ось ці рядки журналу також можуть бути проходити ланцюжок затвердження і бути або не бути затвердженими для того, щоб далі їх можна було облікувати. Але в своїй практиці ми створювали окрему функціональність заявки на оплату десь між замовленням на закупівлю і вже рядками журналу, де саме казначей відповідав за затвердження цих платежів. Тому в стандартній функціональності ось такого документу, як заявка на оплату, його немає і тому немає його затвердження, але тут треба розмовляти, які саме параметри ви перевіряєте в ці моменти і що саме ви затверджуєте? Саму необхідність покупки, предмет покупки, чи якою датою ви хочете виконувати оплату, чи там наявність грошей, так? Тобто ми купимо, але не сьогодні, так? Тобто тут треба говорити. Дякую, Катя. Дякую дуже. В принципі, я так бачу, що більше особливо не з'являються запитання. Я тоді ще раз демонструю останній слайд, що ми вам вдячні за увагу. І якщо у вас будуть ще питання, будь ласка, телефонуйте, пишіть, зв'язуйтесь з нами. Ми будемо раді відповісти на ті питання, які сьогодні, наприклад, не прозвучали. Ще раз вдячні вам за ваш час, за те, що ви прийшли нас послухати. Сподіваємося, що це було для вас корисно. Будь ласка, чекаємо на ваші дзвінки, емейли і звернення. Колеги,